Виступаючи, наголосила на тому, що окружна виборча комісія поспішила відрапортувати в числі перших в Україні про підрахунок голосів. А особливо прихильники кандидата у народні депутата України Павла Жебрівського нарікали на те, що на багатьох дільницях здійснено фальшування у Бердичеві та Бердичівському районі на користь одного з кандидатів у народні депутати України. Моя позиція того, що тут була проведена повна фальсифікація, тому що я розумію, що люди, які причетні, які зародили війну в нашій Україні, це регіонали. І сьогодні наша влада їх протискує різними методами, це ганьба їм, ганьба. І ми сьогодні відстояти повинні тут, щоб пересчитали ви голоси, а навіть вплоть до того перевели просто перевибори. Але разом з тим були і прихильники інших кандидатів, які твердили, що виборча кампанія проходила чесно, прозоро і демократично. По-моєму, ці вибори дуже демократичні на цей раз були. Ну, все одно хтось один має виграти вибори, всі ж не можуть бути. Одні хочуть Жебрівського, другі хочуть Лабунського, всі хочуть Ревегу. Кажуть свого. Я не знаю, чому вони приїхали, по-перше. Всі, чесно, як не в одному році і не одні вибори, гарно, чесно голосували. Мокрі печатки є, все є. Що вони це добиваються і наклеп роблять на Бердичів, місто на Бердичівський район, що це ми, вроді, зробили не те, що треба. Учасники мітингу запросили до спілкування і членів окружної виборчої комісії. Ніяких помилок, які впливали на результати виборів, не зафіксовано. Ніяких порушень чинного законодавства, що закон України про вибори, що там перевезення, щодо приймання протоколів, не зафіксовано. Єдина проблема, деякі помилки, які є технічними, вони були виправлені. Всі питання, які б могли виявити недовіру до підрахунку голосів, слід вирішувати у судах. І члени окружної виборчої комісії запевнили, буде рішення суду про перерахунок голосів на окремих дільницях або по всьому округу, вони виконають рішення суду. Чого вони?